Інна Данченко, 15 років, займається мистецтвом ушибани, створенням картин із сухих пресованих рослин. Жінка каже, працювати у цьому напрямку – справа копітка. На одну роботу майстриня витрачає понад 3 місяці. Просто так вот сесть и начать рисовать не получится. Нужно сначала подготовить материал, то есть пух собрать, когда он цветет в июне, листья засушить, и только потом уже можно создавать картину. Вот такими необычными материалами можно создавать, ну, такие серьезные картины, которые, ну, как мне кажется, ничем не хуже, чем картины маслом или карандашами. На виставці представлено 40 робіт Інни Данченко. Серед них – портрети, пейзажі, натюрморти. Окрім картин, виконаних у техніці ушибани, також і вишивка. Ми доволі часто міняємо виставки. Миколаївщина багата майстерами. І музей є такою вот площадкою, де вони можуть представити роботи, а жителі нашої області, гості міста можуть полюбуватися роботами наших майстерів. Я думаю, що миколаївцям ця виставка повинна подобатися, тому що, ну, нам близька природа, да? Ми южані, нам все це дуже близько. У техніці ушибани Інна Данченко започаткувала свій власний напрямок – малювання пухом тополі без використання клею. Діло в тому, що тополіний пух, він має такий унікальний состав, він може розпадатися на такі мілкі частички і... Ну, то есть вот прямо как будто карандашом рисуешь. Вот ни один другой пух вот не имеет больше такой способности. Поэтому я использую именно его. Під час роботи майстриня не використовувала фарби або олівці. Кожна лінія на картинах створена самою природою. Специфіку стилю автора відзначили і відвідувачі виставки. Я очень довольна, что побывала сегодня на выставке. Работы уникальны, особенно, конечно, с тополиного пуха, который мы все не любим и готовы от него избавиться. Тоже со шкурки банана. Вот. Мне, конечно, больше вот это понравилось, кошенятка работа. И вот вышивка тоже, дама с горностаем. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї виставка триватиме до кінця січня. Після цього всі роботи розійдуться у тематичні експозиції в Японію, Корею та Сполучені Штати Америки. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.